Я не давала ему размахнуться просто-напросто топором. Он сейчас ему размахнулся, то он бы уже меня убил. Цеплялась за топор. Марії 42 роки. Їй дивом вдалося вижити після нападу нелюда у кафе, де вона працює. У жінки десятки рубаних ран в області голови, обличчя, шиї, рук, спини. Не зрозуміли його мотивацію, ми його не провоцировали. Убивця спершу поквитався з її колегою, 29-річною Іриною, кількома ударами сокирою забрав у неї життя. Це хотів зробити і з іншою. Марія намагалася відбиватися. Вона біжала і говорила йому, що ти мене не вб'єш, у мене діти. Сама руки підставляла, розумієте? І потім прибіжала до цього дальнобойщику. Почала його будити. Там був один чоловік, дальнобойщик. І тут теж спас її, звісно. Випадковий водій, який врятував її від смерті, викликав медиків. Жінка ледь не померла, адже втратила велику кількість крові. Стан на даний час стабільний, важкий, середня важкість важкий. Загрози життю на даний час немає. Правоохоронці уже третю добу розшукують вбивцю. Він з необережності лишив особисті речі на місці злочину. Згідно паспорту, підозрюваного звати Володимир Костяненко. Родом він із Харкова. 26 років. Родичі потерпілий вважають, цей чоловік особливо небезпечний. Люди з тим, що йому з жінками, у нього щось не порядок. Він ненавидить жінок. Він ціленаправленно вбивав. Тому що Маша моя убіжала. Ця жінка вже була, лежала. Він же мог все, що угодно взяти і уйти. А він мене добивав Машу. Значит, надо искать. Он очень опасный, очень. У него, во-первых, то, что он больной, это факт, но он накачанный, он очень такой сильный. И я не знаю, что может еще быть. Жертва нападника Марія нині прикута до ліжка. Втім, уже за 10 днів медики обіцяють її відпустити додому. Там на неї чекають двоє дітей.